Добрий день вам, добрі люди. Я щиро вітаю всіх, хто зібрався біля екранів своїх телевізорів, всіх, хто прийшов сьогодні в студію. Я не шукав визначення «вчитель». Це ті, хто впродовж всього життя вчить нас світлу, добру і науці. Тому що вчителем не стають, вчителем народжуються. Тож з вашими професійними святами, мої любі. Кажуть, що пророків на своїй землі не буває, але вони є. Є метр, є легенда української культури. Є людина, яка вперше в Україні з хором заспівала гімн вам, дорогі вчителі. Проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зори світова, звідки виглядати, де тебе знайти. Отак, отак минають літа. Ви знаєте, зараз, Анатолій Юрійович, я так став, подумав, що пролітають літа, пролітають. А там журавлі, там далі такі слова є, як ось. Журавлі пролітають. Вже пісні свої осінь склада, діти і внуки весну зустрічають, та в криниці не спала вода. Я думаю, в вашій енергетиці не спала вода. Ну, поки що живемо, співаємо. То, дорогий наш вчителю, ми вас щиро вітаємо з вашим професійним святом. Спасибі. Хто кого віднайшов? Ви пісню чи пісня віднайшла вас? Знаєте, я пісню шукав дуже довго. Я простий сільський хлопець. От, знаєте, моя доля, я написав книжку, вона називається «Знайти себе». І я написав її не для того, щоб показати себе, тому що про мене багато і говорили, і писали, а для того, що моє життя дуже повчальне для інших. Бо така доля мені випала, що я народився в Голодомор 33-го року, що я пережив війну у всій красі її, у всій жорстокості. От. І потім, от ви говорите, як шукав я себе. Я дійсно шукав себе. Я вчився у військовому училищі. Правда, не до кінця вчився. Я вчився, це, до речі, про вчителів. Про вчителів. Я вчився у школі. Я вчився в політехнічному інституті. Я вчився в консерваторії. От, і зараз навчаю своїх хлопців уже 30 років виховую своїх класичних оперних співаків, якими я горжуся, яким передаю все, що я маю, от, все, що я можу їх навчити, того, що в мене біографія така досить наповнена, от, і концертною діяльністю, і оперною діяльністю, і гастролями закордонними. От, так що мені є що просто розказати хлопцям. А знаєте, молодість, вона дуже цікавиться цим. Тому що не всім і не завжди вдається, скажімо, побачити і відчути те, скажімо, що доля дала мені. Анатолій Юрійович, ви щойно сказали, я виховую. Все-таки я впевнений, що справжній педагог не тільки виховує, а й допомагає віднайти своє місце своїм учням, своє місце в житті. Ну, звичайно. І саме сьогодні до студії ми запросили людину, якій ви дали крило для злета
Заслужений артист України, провідний соліст національної опери Михайло Кірішев. Уже 41 співака я випустив. Браво. Міша, один із перших і син мого хорошого друга, хорошого співака Миколи Кірішева. От який, і бачите, син пішов його стопами, а з батьком його ми співали дуже-дуже багато, в багатьох-багатьох операх. Анатолійович, я вам дуже вдячний за ту творчу дорогу, яку ви мені дали. І хотів би вас привітати з цим святковим днем вашим. Не тільки особисто від себе, а від всіх ваших учнів, які працюють в Національній опері. І також взагалі від цього колективу нашого театру, в історії якого ваше ім'я буде звучати на віки. Спасибо. Вам дякую. Многое літо, многое літо, многое літо, літо, многое літо. Во здравия, во спасения, многое лето. Як ви віднайшли пісню, яка жила, живе і буде жити? Вчителька моя. Вчителька моя, справа в тому, що я був дуже добре і в близьких стосунках із Платоном Іларіоновичем Майбородою. Я дуже багато співав його. Майборода зіграв у моєму житті також на початках мого творчого шляху. Того, що до творчого шляху у мене була інженерна діяльність. 8 років я мотався по всьому Союзу. Розумієте, я інженер-геолог, я писав дисертацію. Коли я закінчив консерваторію, я закінчував її паралельно у вечірній консерваторії. Я працював і вчився. Я відчув, що моя доля – це доля пісні, це доля оперного театру. І я сказав хлопцям своїм, з якими я працював, геологам, хлопці, оце моя недописана дисертація, оце все, що я публікував у пресі, наукові всякі статті, я все залишаю вам, користуйтеся. Ним я пішов на оперну сцену. Я вирішив, що я дійсно знайшов себе і знайшов свою життєву пісню. Ви знаєте, від вчителів, як і від лікарів, чекають чогось завжди незвичайного. Добре посіяна думка, як зернина, повторює все добро, яке ви зробили, яке ви пройшли. Дмитрик, Володя, Улянка, Каріна, Петрик, Павлуша, Олексій, Дениско, Юрчик, Святославчик, Алінка, Євгенчик, Іванко, Владичка, Павлік. Всі вони – прийомні діти красунь-мам, двох рідних сестер Олени та Людмили, які годинами можуть розповідати про своїх синів та дочок. Цим двом тендітним жінкам не подобається вислів «будинок дитячого сімейного типу». Адже, маючи великі родини, вважають їх звичайними і зовсім не особливими. Хоча в них на двох 17 дітей. Якщо по кожному особисто, то я можу говорити дуже довго. Якщо взяти, ну от Дініска, він наш найменший. Дитина, сама маленька, уваги потребує багато. Юра, наприклад, він там допомогти по кухні, почистити картоплю, помити посуд. У нас чергові, кожний день у нас хлопці чергують. Да. Нема взагалі претензій вимити, витерти, там
суп вже зварити, ми вже, Юра навіть один раз вже сам самостійно зробив це. Ваня – це маленький філософ, будущий IT-спеціаліст. Ну, це, навіть, Білл Гейтс номер два. Тому що знає, ну, знає всі програми, що куди встановити, що звідки витягнути, де можна хакернути. Паша – це теж майбутній футболіст, це гіперактивна дитина, у котрої… Паша, та почекай же ж ти! Дон Жуан. Да. Дон Жуан, да. А Святослав – це самий найстарший. Святослав у нас хлопець серйозний, от, навчається в технікумі зараз уже, модний, слідкує за тенденціями моди. А починалося все з Сергія та Юрія. Старша сестра Олена, мама цих чудових юнаків, вирішила подарувати частинку свого материнського тепла двом діткам-двійняткам, у яких виявилися ще двоє братів. І стало шестеро в родині Юса. Хотілося побільше дівчат-помічниць і прийняли ще шестеро. Нещодавно було чергове поповнення. Старший син Юрій одружився і привів батьківський дім наречену Іринку. Женя любить піти. Поет все. Леша очень любит учиться. Ульяна – это актриса. Талантливая такая актриса у нас, девочка, фейерверк. Сейчас она поступила в Карпенко-Карова на театроведение. А Влада танцует. Влада занимается вместе с Димой, они двойняшки, они занимаются спортивно-бальными танцами. Володя – трудоголик. Любит наводить порядки. Любит какие-то ответственные дела. Вот его такое хобби, чтобы вот ему поручали что-то. Карина слабая девочка в плане здоровья. Сейчас она вот уехала в Америку, и там она производит фурор, потому что, говорят, такая солнечная девочка, ну, видно, что из Украины. Она носит только желтые или голубые платья, и такая вот она вся позитивная. Петя и Паша двойняшки рисуют, и поют, и танцуют. У них сейчас идея фикс. Они создали группу «Дзидзе 2». У Алины все таланты. Алина у нас – это девочка-награда. Самая последняя она к нам пришла, самая маленькая была. Естественно, все баловали, все любили, все все позволяли. Взяти на виховання чужу дитину і віддати їй тепло родинного затишку – не кожен здатен. Чоловіки Олександр і Микола завжди поруч. Адже самі були виховані у дружніх та щасливих родинах. Люди добрі, будьте опікунами, всиновлюйте дітей, робіть дитячі будинки сімейного типу, тому що тому нема нічого страшного, а навпаки, дуже багато дітей, які потребують уваги, любові, тепла. Ми плануємо розповідь про двох сестер. Але так трапилося, що у молодшої сестри захворіла найменшенька ота дитина, яку ми бачили. Тому вони всією родиною залишилися в себе. Дома, а старша сестра з своєю величезною родиною сьогодні в нашій студії. Тож, зустрічайте Олена Юсан і її прекрасний чоловік Олександр. Прошу, разом з їхньою прекрасною родиною. Олена, ну кажуть, що чоловік – це хто? Голова, він керує. Але куди поверне шия, туди повертається голова. Тому хто у вас в хаті керує? Голова. А голова. Крутить жінка. А крутить жінка. Скільки у вас сестрою дітей? Усього 17. А у вас? У нас 12. Ну що ще казати? Оце і є майбутнє нашої держави. Кому прийшла з вас думка збагатити родину? Ми предполагаємо, а Господь розполагає. Так і вийшло. Ми думали, звісно, о том, що у нас будуть свої діти, багато дітей, але о том, щоб діток взяти, ну, це вже прийшло з годами, коли ми вже років 10, мабуть, вместе прожили. Ну, тоді ми тільки об этом задумалися. У вас дуже велика родина. Угу. А яка була ваша родина? У родителів було троє синовей. Я менший. Я зрозумів, що все-таки ви перші запропонували дружині збільшити сім'ю. Збільшити сім'ю. Ти мені письма писав, коли ми з тобою зустрічались? Ти що писав? Ну що, да. Давай поженімося. Письмо до сих пор у моєї мами храниться. Давай поженімося, у нас буде 10 дітей, дом і піаніно. Ну, а є піаніно? Дом є. Є піаніно, є дом, є дітей більше, навіть, ніж хотіли.
И я думаю, что, может быть, у нас еще появятся дети в ближайшее время. У нас есть сейчас разговор о том, что есть детки, которым нужна семья, и у нас просто нет места физически. Может, еще подумаем, может, как-то кто-то старший может уже будет свой дом строить. Ви уявляєте, приготувати кожен ранок на цілий взвод. Ти організуй троїх, остальные самі організуються. От це наш девіз. І ще у нас такий девіз в сім'ї. У нас мама, папа, слово, закон. Вони вас вчать саме добру, любові. І я думаю, що по розумінню. Адже що саме основне в родині? Взаємоуваження, прежде всего. Уважение к старшим. Ну, нас, меня так воспитывали, я говорю со своей семьи. Уважение к родителям, уважение к старшему поколению – это было самое святое у нас. На бабушку нельзя было, на дедушку сказать «ты там». Или вот как сейчас принято у очень многих наших юных детей, говорят, что «бабушка, ты там, ты там». Может, это нормально, но с этим словом «ты» теряется вот это вот чувство, это вот уважение этого. Ну, такой у нас был закон. И бабушка сказала, значит, вот дедушка, даже если мама, папа есть, но бабушка с дедушкой все равно были правы, ну, по этой линии, то есть я говорю. По закону. По закону, да. Все было по закону бабушки, дедушки, старших в семье, уважение к старшим, почет. Мою бабушку звали Мария, то у нее был такой вот неписанный закон. В выходные дни мы начинаем готовить вареники там какие-то. И вот мы с мамой лепим, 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 готовим, готовим, готовим. Бабушка подходит, разложила все в одну сумочку, в другую сумочку и пошла по селу. Там живет дедушка Семен, у него никого нету, ему никто не принесет. Там живет бабушка Фрося, вот оттуда надо там тоже угостить, люди одинокие. И у меня вот это с детства... Було заложено вот это вот ощущение, что есть люди, которым надо помогать. А як сприйняли ваше бажання поповнити сім'ю, родину, ваші діти? Сначала, конечно, насторожена. Даже ревность была. Та не просто так было все. Сергій, а ну давай, йди до нас. Вернулась мама с работы. Ну и предложила поехать в детский дом. И сразу в глаза бросились двойняшки, Дима и Влада. Это первые детки, которых родители взяли. Девочка очень сильно похожа на папу. Ну даже директор детского дома пошутила тогда, когда мы приехали. Папа покуражился в свое время, говорит, теперь, да, собирает. Теперь собираешь. Ну она действительно, вот Владочка, она очень похожа. И мы ее очень любим. И, да, мы любим всех деток наших. И после этого вот Дима, Влада. Картошку вместе за окно выбрасывали, когда чистить не хотели. А они покрывали. Сережа не хотел чистить. Я такая пришла, картошки мало. Но мне что-то мысль такая, не могла же она никуда исчезнуть. Вот. Так что они уже сговорились на том уровне, когда только в гости приходили. Олександр, допомагаєте там розгрузити жіночі плечі? Приготовити я могу. Я могу все сделать. Я повністю могу содержать даже без мами сім'ю. Несколько дней. Короткое время. Ну, неделю, допустим. Бываете в театре, в опере, в оперете? У нас есть свой театр, мы выступаем. Дети в нас талановиті, все співучі. И я знаю, что у мамы, в тата не дуже, а у мамы дідзьо – це саме ходове. У нас в студии три дідзьо. Ваші оплески. Ольга має Богдана. Карл має Клару, Галька має Степана, а я маю Сару. Мама, папа, то капець, спець, як ви пасували. Всі дивилися на вас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара на вбиван. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара на вбиван. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара. Ми з тобою, моя Сара, пара на вбиван.
Так. Я вітаю маму з папою за таку велику родину, що вони хочуть нас підтримати, що вони хочуть, щоб ми не були там і плакали, щоб нас забрали, а щоб ми жили на... як всі люди. Дорога родина, зі святом вас! Так. Дорога студія, дорога родина, велика. Він сьогодні саме прийшов в студію для того, щоб привітати вас. Віктор Павлік! Чорнобриці насіяла мати моїм світанковим краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу мати стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Зараз розмова піде про тих людей, які вирішили жити в добрі з тими дітьми, які живуть повноцінним, повноправним життям в Канаді, в Америці, в Європі, і які мають обмеження поки що, на жаль, у нашій державі. Спроможні багато на що: грати, шити, в'язати. Зачаровувати. Дарувати радість. Вони спроможні дивувати. Залишається ці руки лише навчити. Яка цифра? Ти. Умничка. Яка? П'ять. Молодець.
10. Умничка. Граємо? Граємо. Да. І так, хлопаємо, коли фрукти, тупаємо ножками, коли, я називаю, овочі. Яблуко. Яблуко. Це місце, де можна навчатись. Це місце, де завжди відчинені двері, де на тебе чекає власна чашка. І як вдома, звідусіль на тебе дивляться знайомі обличчя. Це не тягар. Бог не дає більше, чим ми можемо нести. Вони дуже чутливі. Вони дуже відчувають наш настрій, нашу поведінку, і відчувають і інші, хто їх оточують. На вулиці не так на них подивились, не так їм відповіли, і вони це відчувають, і іноді сумують, що до них ставляться не так, як вони це розуміють. Якщо спитати працівників, що буває у важкі дні, то вони скажуть, що таких днів майже не буває. Та й перейматися нема через що, бо за важким днем завжди йде день щастя і радості. Коли вони мають радість в своєму житті, якісь гарні події, то, наприклад, в тих дітей, які творчі, в них є натхнення творити щось нове, займатися музикою чи малюванням, чи іншим способом проявляти свої творчі здібності. Я вірю у вас, мої ви рідні. Творити прагну разом з вами. Тобі і мені, на всій країні, в цілому світі, бути разом. Повірю в себе і не сумуй. Життя по-своєму прекрасне. Усіх люби, усіх цінуй. Щоб сонце доброти не згасло. Я вірю, що сонце доброти ніколи не згасне. Наші педагоги Наталя Діденко та Наталя Паламарчук. Прошу. З чого починалася ваша педагогічна робота? У мене перша освіта економічна. І народжується моя дитина, яка має проблеми. От, і ми ростемо. Але коли вже вона підростає, я розумію, що самому з цим справитись дуже важко, тому що вона потребує спілкування. От. І мене одна бабуся сказала, коли ти будеш йти за своєю дитиною, ти будеш мати кар'єру, ти будеш мати долю, ти будеш щаслива, вона у тебе буде співати, вона на той час не розмовляла. Вона буде щось робити, вона буде щаслива, в неї буде пара, ну, зовсім інша історія. І коли я потрапила до Києва, так само мені було важко знайти такий заклад, який підходить вже для дорослої дівчини, от, бо тому що їй було вже 17 років. Спочатку вона пішла в центр, а потім мене взяли туди на роботу, але на економічну службу, там на бухгалтерську. От я, пропрацювавши на цій роботі, пішла, поступила в університет Трогоманова вже на соціальну роботу. Співає вона? Співає. І краще співати, чим говорити. Я щаслива тим, що у них є місце, тому що вони туди приходять як додому. Так, да, вони навчаються, їм дива. Кожен день для них подвиг, я завжди говорила. Моїм колегам нам неможливо показувати негатив. Вони дуже реагують. Нам неможливо показувати ненависть, нам неможливо показувати злобу. Ми цього не можемо перед ними проявляти, тому що вони реагують моментально. Вони дуже чутливі, дуже. Для, ну, це індикатор. Це кажуть, діти. Що діти сонця, ваші діти, якщо сьогодні шефиня прийшла без настрою, то вони всі осиплять вас компліментами, да, так? Да, да. Якщо я заходжу, зовсім ніяка, ну абсолютно, ну не хочу
нічого і не треба мені нічого. Я тільки заходжу, вони на мене дивляться і говорять, ви сьогодні найгарніша. Ви сьогодні така гарна, Наталія Володимирівна. Ви сьогодні... Дівчатам компліменти – це обов'язково, обов'язково. Вони розуміють, що сказати. Навіть якщо ти говориш та ні, це не приймається. Вони все одно знайдуть, що сказати. Да, їм важко говорити. Важко. Їм деякі зовсім не можуть говорити. Але, по-перше, вони захисники. По-друге, коли ми виходимо з транспорту, а дівчата їх водять на всі музеї, які тільки знайдуть, які виставки, вони нам подають руки. Це такі джентльмени, що ще повчиться. Це... Наташки, знаєте, я от кажу, що таке лідер? От лідер у них – це Наталя Діденка. А Наталя Поломарчук – це той цвяшок, який не дасть нікому спокою. Наталечко, як ваше? От, ви ж відмовилися бути тим педагогом шкільним. Ви прийшли у цей світ як педагог. Ви взяли цей чужий хрест собі на плечі. Мабуть, в мене були гарні наставники, викладачі. Тому що з самого дитинства я все життя мріяла бути вихователем. І коли моя донечка була маленькою, я була вихователем, я навчалася, закінчила Київський педагогічний університет Ушинського на той час, і він так і є. А у 2005 році я вирішила змінити себе трішечки в тому напрямку, де я можу себе проявити як і організатор, і якісь свята. Тому що дітки маленькі, вони підростають, вони переходять в школу. Школа їх навчає, вони закінчують школу. А цей заклад, де наші вихованці, наша молода молодь, яка постійно з нами і потребує уваги, творчого якогось натхнення, проявити свої таланти. І тому так моя доля склалася, що я вирішила допомогти їм чимось. Тобто, ти саме перша у вашій родині відшуковуєш ті таланти? Ну, намагаємося. Пронюхуєш їх? Пронюхаємося, але розумієте, що в кожному закладі повинна бути своя команда. І без команди ми ніяк. Та шукає, та допомагає. Знову ж, є права рука, ліва рука. Тобто ми працюємо гуртом. Я думаю, що саме в цю хвилину я би хотів запросити поета Олександра Шаєва. Говори, говори, роботи, ти говори, не бійся, так. Сказав, сплю вночі і думаю, що прийде сьогодні мій Мар'ян Гаденко. Думаю, треба щось гідне написати. Тож в нього доля, всі знають, ну. І він військовий, і пройшов нелегкий шлях аж до генерал-лейтенанта, від генерал-лейтенанта до... Ні, від лейтенанта, молодець, від лейтенанта. От, молодець, Сашко. До співака. Так, і написав, таких людей, таких сонячних дітей на цій землі дуже мало. Сашко ніколи ні на кого не ображається. Він ніколи ні в кого не просить. Йому подобається вночі писати. І він пише. Тож, прошу. Старенька мати. Живе в селі старенька мати. В хатинці коротає вік. А син пішов її в солдати. І не вернувся на поріг. Проходить час. Минає осінь. Вже відлетіли журавлі. Пожовкло листя, сиві коси на материнській голові. Немає більшого терпіння, лиш тільки мати стерпить все. Та біля хати, мов коріння, чеканням вічним проросте. А їй здається, що в віконце, немов живе, вона у сні. Цвітуть черешні, сходить сонце та спогади. Такі ясні, що син вернувся вже до хати, що мир і не було війни. Тихенько спить старенька мати та бачить сина у вісні. А він цей час боронить землю, скрізь полум'я йде, скрізь дим, аби матуся не померла. І сина бачила живим. Та ось невдовзі зустрічають героїв вічних та живих. На все життя запам'ятають в обіймах материнських сліз. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо долі. Дякуємо вам, дорогі мої Наталі. Наші діти підготували такий подаруночок до вашого музею. До вашого музею, щоб ви... Діаночка хоче від нас всіх привітати, Юлічка так само. Ой. Від наших усіх дітей, які є в нашому закладі. Дякую. Дякую, дякую, Діаночка, дякую, Юлічка. Зараз... Вони кращі. Наталочки, ви бережіть себе. Вчитель – це навічне. Скільки б ти не прожив, ти залишишся вчителем. Вчителем, якщо не в школі, то в своїй родині, серед сусідів. І зараз я запрошую сюди двох вчителів. Марію Миколаївну та Тетяну Прокопівну. Знаєте, літо, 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 а потім раз і осінь. Яка погода і яка природа. Хто чому навчав? Батьки. А ви чому вчили в школі? А ми вчили доброти, чесності і красоти. А предмет який? Я читала естетичне виховання. А я викладала баян в педучилищі. Музику. Музику, так. Співи. А ви викладач педучилища? Так. То вам баян – це як рідна мама. Так. Він вам дав життя, наснагу, роздуми. Так. А що так, так? Хіба вчителі так розповідають? Ну, от скажіть. Я не буду вас тоді питати про ваші роки, про ваші родини. От ви зараз пенсіонери. Але ж їм вдома не сидиться. Вони організували свій ансамбль. Чим ви займаєтеся зараз? Раніше був хор. У нас був хороший керівник Петро Михайлович. При будинку культури. Потім хор розпався. Розпався. А нас 5 чоловік. Не могли ми покинути це діло. Ми зійшлися, зібралися і почали співати разом. Ну, ми співаємо, ми дуже любимо українську народну пісню. Ми дуже любимо старі пісні оці українські. Звичайно, ми любимо і сучасні пісні. Виступаємо кругом. Де концерти, де нас запрошують. Кругом ніде не відказуємось. Особливо ми любимо наших стареньких пансіонат. Тобто, ви в осені, а там люди, які вже в зимі. Ген-ген зима за горами. І ми часто туди їздимо. Туди їздимо, тому що там люди такі, що їм відказувати не можна. А ви пам'ятаєте своїх учнів? Вони вас пам'ятають? Вони вам телефонують? Пишуть, і письма пишуть, так. Є до цих пір уже самі пенсіонери давно. І пишуть, вітають з святами. Скільки років у вас педагогічного стажу? Я не питаю, скільки вам, я кажу, а скільки педагогічного стажу? 45. По 45, по 50 вже. 45, 50 років бути педагогом. Ви розпочали нашу отаку легку розмову, що ми з дівчатами співаємо. Мала мати одну дочку, мала мати одну дочку, та й купала барві нож. Щастя долі не вгадала, щастя й долі не і
Іди, мила, утопися, бо ти мені не годися. Прийшла мила до Дунаю, та й з Дунаєм розмовляє. Ой, Дунає, Дунаєчку, прийми мене, хазяєчку. Прийняв отця, прийняв неньку, прийму й тебе, молоденьку. Прийшов милий до Дунаю, та й з Дунаєм розмовляє. Ой, Дунає, Дунаєчку, віддай мою хазяєчку. Дунаєму отвічає, Дунаєму отвічає. Всі її сприймали як співачку, як політичного і громадського діяча, як міністра. Але ніхто з вас не сприймав її в своєму житті як вчительку. Посол доброї волі у світі Оксана Білозір. Ви педагог, професор, завкафедрою. А чому ви взяли цю другу професію, собі в серце поклали? Адже ви неповторна співачка, ви є символ України, ви є україночка. Ви знаєте, коли сформувалася нова незалежна держава, і площина культури і мистецтва оголилася. І треба було робити щось для того, щоб вирощувати молоде покоління, тому що це була радянська культура, а треба було перевести в українську національну традиційну музику і формувати нову культуру. І саме в той час треба було педагогів для того, щоб говорити про наші традиції, говорити про нашу історію, говорити про унікальність нашої країни, а її можна говорити тільки словом, піснею і культурою. І знаєте, переді мною стала така дилема, думаю, тебе ж колись хтось вчив, тобі пощастило, ти мала потрясаючих викладачів на своїй дорозі. Значить, сьогодні віддай частину свого життя, щоб молоде покоління бачило оцю поступальність нашої української справи. А Оксана Білозір – добрий вчитель чи суворий? Ну, я суворий вчитель. У мене такий характер, ми з вами викладачі, ми знаємо, так, що завжди треба бути трохи незадоволеним, тому що це стимули відкривати, досягати, боротися, завойовувати, рухатися вперед. Тому ми мусимо такими бути, щоб наші учні стали кращими, ніж ми. Все-таки, ким ви з учнів гордитеся? Я пишаюся всіма, якщо чесно. Чи це мій учень, чи це не мій учень, який сьогодні, особливо в такі важкі часи, коли ми боремося, коли ми шукаємо свою ідентичність, коли наша нація, наші чоловіки на фронті готують майбутнє української держави, творять українське мистецтво, творять українську пісню, щоб вона жила в віках. Бо не буде мови, не буде культури, не буде держави. Ой, пані Оксано, вся гордість вчителя у його учнях. Саме ви відкрили двері одному співакові, в які він війшов і з них уже виходити не хоче. Оксана Володимирівна. Вітаю вас від душі. Оксаночка Володимирівна, я вітаю вас з Днем вчителя. Дякую вам за те, що ви мені дали в житті, взагалі по житті. І я скажу чесно, я дуже-дуже давно закоханий у вас. Зараз освічуюся через 30 років після того, як я закохався в Оксану Володимирівну. Я вітаю вас, бажаю вам міцного-міцного здоров'я і дякую за те, що ви мені дали в житті. Я від вас дуже багато чого навчився. Я знаю, що ти також уже став педагогом, також уже викладаєш. Добрий тобі час. Ми тебе любимо і пишаємося тобою. Дякую, від душі. Дякую. Які сюрпризи для нас, правда? Оксанська для мене теж то були такі буденні речі, а сьогодні якийсь ключовий момент і ця яскрава така історія нашого спільного життя, спільної співпраці. Вона вражає і мене в першу чергу також. Дякую, Мар'яна. Все-таки в 90...
перший рік незалежність. Угу. І приходить дуже мудра думка до дуже красивої жінки. Вона записує пісню. Пісню, яка отримує нове життя і продовжує жити ще чверть віку. Гімн вчителя. Є дві Божі професії на землі. Це мама і вчителька. Мама є перша вчителька. А вчителька вже стає мамою, тому що вона і відкриває двері, вона ділить ласку свою, вона приділяє уваги, вона говорить такі мудрі, правильні речі, які потім стають основою для вчинків тих маленьких діток, а потім старших діток, які потім формують своє власне життя. І ця тема завжди для мене була свята, тому що для мене першою вчителькою і в співі також це була моя мама. Потім я пам'ятаю свою першу вчительку, коли я пішла в перший клас. Я пам'ятаю свою викладачку консерваторії, яка мені вже говорила про висоту і честь, і гідність української культури в світі. Це Олена Іванівна Сотничук у Львівській консерваторії. Тобто по житті в мене були вчителі, і це були ті моральні авторитети, з яких я брала приклад і хотіла бути такою, як вони. А вони хотіли, щоб я була кращою за них. Тому вчителі – це жертовна професія. Це професія, яка віддає все, що знає, все, що вміє. Просто так, для того, щоб учні були кращі за них. Тому цей гімн, пісня «Вчителько моя», вона мусила супроводжувати і мусить супроводжувати все наше життя. Це як маяк, який нас час від часу повертає в дитинство, повертає до мами. І звірятися по ньому можна, чи правильно ми живемо в цьому світі. Тому вона мусить жити, і я мусила її заспівати. Що ще можна сказати? Дорогі мої, ви знаєте, ми сьогодні розпочали з вами зустріч з піснею «Вчителька моя». Вона таким, знаєте, вишитим рушничком пролягла в нас впродовж цієї програми. Ми нею і завершимо сьогоднішню зустріч. Адже людина завжди навчається лише тих, кого любить.